Майже 24. Гривня й далі зміцнюється та б'є власні рекорди. В обмінниках лише за день вона здорожчала щодо долара на 15 копійок. Але попри тривалу ревальвацію, очікувати зниження цін у магазинах та на заправках не варто. Чому, знає Даніїл Снісар. Гривня міцніше, бензин не дешевше. Попри стрімке укріплення національної валюти на фінансовому ринку протягом останніх кількох місяців, цінники на вітчизняних АЗС залишаються незмінними. Так, наприклад, ціна на найпопулярнішу марку бензину А95 коливається від 26,5 гривень у дрібних мережах до майже 32 гривень за літр на топових АЗС країни. Ціна імпортного пального складається з акцизу, який сплачується в євро, початкової вартості сировини, транспортування тощо. І більшість витрат трейдери зазнають в іноземній валюті. Тож питання кінцевої вартості товару для споживача з огляду на міцну гривню – закономірне. Та експерти в один голос стверджують, табло на АЗС завмерли тільки завдяки ревальвації. Інакше ціни й далі повзли б угору. І для цього чимало підстав. За останні пару тижнів ціни на нефть виросли на 15%. Если гривна даже за все последнее время укрепилась на 10, тут есть 15, только в другую сторону. Ввели загороджувальні мита за логістичною ознакою. Ну, за мої 30 років роботи в ринку, ну, це вперше, не тільки в Україні, вперше в світі. Тобто залізницею з ворожої країни ми можемо поставляти безмитно, ну, якби, крім акцизу, да? А по трубі ні, ну, це абсурд якийсь. І це створило до того, що за ці всі витвори художні в кінцевому результаті сплатить все-таки кінцевий споживач. Тобто ми з вами, коли приїдемо на заправку. Коливання світових цін на нафту, нові мита – лише верхівка айсбергу, кажуть експерти. Найбільші проблеми чекають на трейдерів уже в Україні. Так, у Миколаївському порту нерозмитненим стоїть танкер із 20 тисячами тонн паливно-мастильних матеріалів. Українські митники начебто виявили невідповідність вантажу європейським стандартам. Завтра в чергу на розмитнення стануть ще два танкери. Доба перебування в порту з огляду на ціну вантажу коштуватиме власнику десятки тисяч доларів, які, зрештою, доведеться закласти в кінцеву вартість пального для споживачів. У нас є ще проблеми по Укрзалізниці, яка три вагони від Коростені до Києва може вести два тижні, а то й три тижні. Митниця не справляється, залізниця не може вивезти і таке інше. Білоруси теж обмежили постачання вагонними партіями. Чому? Тому що нема повернення вагонів, бо вони десь стоять по тупиках. 130-150 тисяч тонн нафтопродуктів поки що невідомо, звідки взяти. Порти не можуть, залізниця не може, труба закрита. Ціна бензину та дизпалива зростатиме, кажуть експерти. Уже в жовтні ці види пального можуть додати 60 копійок. Не тішать фахівці прогнозами щодо цін на побутову техніку, імпортні товари та харчі. Я би не ожидав ніякого зниження цін такого глобального. Інфляція продовжиться. Вона замедляється, але вона продовжиться. І на самом деле для економіки дуже не характерно, коли ціни падають. Це, кстати, дуже плохо для економіки. Для економіки важливо, щоб ціни росли, але не сильно. Но що, собственно говоря, тягне ціни вверх, це опережаючий рост доходів населення. Реальні зарплати ростуть дуже сильними темпами вже 3 роки підряд. Що ж до курсу гривні, то аналітики обережні в довготермінових прогнозах. Однак не виключають, що до кінця цього тижня долар в обмінниках коштуватиме менш ніж 24 гривні. Даніїл Снісар, Василь Мановщиков, Сергій Єрьомінко. Подробиці, телеканал «Інтер».